Вже пройшов місяць з того трагічного дня, відколи смілянин Олександр Голуб втратив не тільки будинок, а й дружину внаслідок ракетного удару по мікрорайону Гречківка. Його трудовий колектив КП «Смілокомунтеплоенерго» та профспілка працівників житлово-комунального господарства вирішили підтримати Олександра і зібрали грошову допомогу. Кожен із нас живе в таку годину, коли біда, підступна біда може прийти до кожного годину. Сім'ю, тому, прочитавши новину, негативну цю новину, коли дійсно по Смілянському мікрорайону, коли багато будинків, в тому числі нашого звичайного, нашого водія, «Смілокомунтеплоенерго». 2 числа, 2 січня, в обкомі так заведено, якщо стається з кимось біда, всі 63 організації профспілкової в області Черкаської, керівником якої профспілки я є територіальний, отримали листи по електронній почті з проханням надати допомогу нашому спеціальному, нашому водію тепловиків. Хочу вам висловити щире співчуття, допомогти. Ми можемо тільки вам слово, робити якусь копійку. Я вам побажаю тільки здоров'я. І звертайтеся, життя кожного з нас може зацепити. 37 200 ми перерахували вам, а це налічними на поховання дружини. Я вам щиро співчуття. Олександр, в свою чергу, висловив щиру подяку колективу та профспілковим організаціям за небайдужість. Хочу подякувати всім, хто, всі, от керівників і до всіх, хто. Я розумію, як вам тяжко. Ви сьогодні один, ви залишився без тієї підтримки, без своєї половинки. Я бажаю вам терпіння, здоров'я. Господь Бог, щоб вам дарував багато років життя і витримки перенести це горе. Кажуть люди, що час лікує. Зараз ні. Треба витерпіти, виждати цей час. Дякую. Я хочу сказати, звернутися до колектива. Ми завжди, це був Іван Вікторович, Богдан Валерійович, це був один із кращих колективів нашого міста житлово-комунального господарства. Ми завжди зустрічались тільки з приємним, так? Вітали, нагороджували, дякували за вашу працю. Ви розумієте, сьогодні дуже тяжкий час. Сьогодні військовий стан країни, військовий стан у кожного із нас. І останнім часом лягаєш спати і думаєш, Господи, якщо рано просипаєшся і ти є, і твоя оселя є, це вже велика благодать, це велике щастя. І сьогодні кожного дня там працюють люди. Ми хочемо всі зусилля направити на те, щоб допомогти всім, які потерпіли від цього. А нам що з вами? Побажати терпіння, допомоги, хто чим може, хто як може, любим зусиллям. І дай Боже нам дочекатися великої перемоги.